Чемпіонкою Європи з бодіфітнесу стала кропивничанка Надія Столярова. Головні змагання континенту з бодібілдингу та фітнесу відбулися в іспанській Санта-Сосані. Змагання відбулися минулого тижня. В них взяли участь 1500 атлетів з 44 країн. Кропивничанка перемогла у зростовій категорії до 158 сантиметрів. Два дні тому вона повернулася додому. Як виборювала перемогу та як готується до змагань, розповіла Олександра Сметанко. Ось у цьому залі тренується чемпіонка Європи з бодіфітнесу Надія Столярова. В цей зал я прийшла 3 роки тому. Займаюсь майже без відпочинку. 5-6 разів на тиждень. Моє тренування розпочинається завжди з розминки, тому що нам потрібно прогріти сустави, м'язи, зв'язки, для того, щоб подальше не було травм. Потенціал, як би, у всіх ізначально є. Потенціал, як би, у всіх спочатку є. Азарт, всі хочуть займатися, але не всі затримуються тут. Надія затрималася. Підійшла з пропозицією підготувати її до першого турніру. Перший сезон у нас був не дуже хороший. Були 4-5 місця. Але ми поставили собі за мету і наступний сезон показав, що ми щось можемо. І у нас з'явилися медалі. Після розминки розпочинається силове тренування. Воно триває до 2 годин. Я віддаю перевагу більш тяжкому тренуванню з вагою, але і є вправи, які я роблю з власною вагою. Це більш на спину і грудну групу мишць. Надіжда займається бодібілдингом. Надія займається бодібілдингом, але виступає і в категорії бодіфітнес. Тобто дівчата з хорошою м'язовою статурою добре просушені. Тобто якість оцінки пропорція V-подібна спина, вузька талія, добре прокачені, опрацьовані стегна. Поки Надія виступала на чемпіонаті Європи, тренер вболівав за неї у Кропивницькому. Була пряма трансляція в інтернеті. Сидів, продивлявся. Емоції були не передати. Місяць тому я пройшла цей відбір, ставши першою на Києві, і потрапила до збірної України по бодібілдингу і фітнесу. Я виходила в категорії бодіфітнес до 158 сантиметрів. В моїй категорії було 8 дівчат з 6 або 7, я не пам'ятаю, стран Європи. Дівчата всі були дуже сильні. Коли я стала першою, то мої емоції зашкалювали. Наступним міжнародним стартом для Надії Столярової буде чемпіонат світу. Він відбудеться у жовтні в Польщі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.